постійні вибухи та обстріли. Жителі Миколаєва живуть на пороховій бочці вже понад 3 місяці. Тут не так багато руїн, як у Харкові чи Маріуполі. І, на щастя, немає такої кількості жертв, як у Бучі. Але тим не менш, тут містяни особливо гостро відчувають, як Росія свідомо руйнує життя українців. Місто-герой Миколаївщини щодня потерпає від реактивних систем залпового вогню. Місцева влада навіть почала використовувати нову попереджувальну термінологію – загроза артобстрілу. На півдні – окупований Херсон. На сході – більш ніж наполовину захоплена Запорізька область. Трішки далі – бої на Донбасі. Заступник міського голови Миколаєва зізнається, домоклів меч над містом висітиме до перемоги. Обстріли ракетними установками залпового вогню припиняться після того, як ворог буде аж за Дніпро. Тому це та відстань, яка не буде дозволяти долітати російським цим ракетам до Миколаєва. Небезпека «Скандерів» або інших подібних ракет залишиться до кінця, до перемоги нашої. Ворог гатить по місту корабелі в хаотичному порядку. Мешканці Миколаєва не з власного бажання, наче грають в руську рулетку. Останні вихідні цієї весни забрали 2 життя. Жінки, що вбирала двір біля багатоповерхівки, та чоловіка, який просто йшов за водою. Як ці люди заважали російській державі? Загинуло, здається, 98-99, близько сотні, вже доходить до сотні жителів мирних, в тому числі одна дитинка. Це втрати мирного населення в місті Миколаєві. З перших тижнів війни Миколаїв став справжнім форпостом боротьби за волю всієї країни. Окупанти неодноразово підходили до міста і щоразу бої закінчувалися розгромом ворожої техніки та величезними втратами рашистів. До нас війна не прийшла близько, тобто все-таки артилерія, яка могла дострілювати в той час, коли були практично на об'їзній дорозі орки Миколаєва, їм просто не дали можливості часу розгорнути артилерійські установки, і вони не змогли обстрілювати місто з близької відстані. З далекої відстані в них теж не так багато є ресурсу, який це може робити, плюс контрартилерійські певні заходи дозволяють не дуже великі наносити збитки. В Миколаєві залишається 1/3 населення. За словами заступника міського голови, більшість – це комунальники, державні службовці, силові структури та медичні працівники, а також пенсіонери, які просто не мають можливості виїхати з міста. Нині Миколаїв живе за законами воєнного часу, але місто згуртувалося навколо спільної мети – вижити попри все і перемогти. Так, наприклад, в Миколаєві функціонує театр. Те, що ми можемо в театрі, ми продовжуємо, починаючи з поточного ремонту, який ми робимо, незважаючи на всі обставини і обстріли, які є. Продовжуємо виготовляти декорацію і костюми. За цей час, от за останній час, за 2,5 місяці, ми підготували 3 нових вистави навіть. Взагалі ми готуємось до того, щоб могли починати працювати. Я знаю, що глядачі за нами заскучились і телефонують і кажуть, що в нашій тривожній валізці є квиток на ваш театр. Втім, повертатися до рідних квартир та будинків ще зарано. Місцева влада рекомендує ще трішки почекати. Миколаїв є небезпечним містом. У нас ще й, знову ж таки, географічна ця особливість щодо складності евакуації швидкої. Це 2 вузькі горлишка, скажімо так, в сторону Києва і в сторону Одеси. І тут все-таки ми повинні розуміти, що якщо буде паніка, то, не дай Бог, якась буде складніша ситуація, то вона принесе більше горя і буде важко контрольована. Тому для того, щоб цього не допустили, ми не рекомендуємо зараз людям повертатися в місто. Крістіна Черновалова, телеканал «Репортер».